Оклигати від пережитого та позбутися негативу. Соціальний проєкт «Університет третього віку» допомагає літнім людям з числа ВПО. Наразі до проєкту долучилися вже більше тисячі внутрішньопереміщених осіб. У рамках нього люди поважного віку можуть долучатися до різноманітних навчальних програм та активностей. Для цього вимушеним переселенцям потрібно звернутися до територіального центру соціального обслуговування із стандартним пакетом документів та довідкою ВПО. Ми розуміємо, що для внутрішньопереміщених осіб також потрібна якась розрядка. Їм також треба спілкування в колі своїх однодумців, таких же самих людей, як і вони. Тому вони тут себе почуваються комфортно. Ми для них пропонуємо різні напрямки. Є в різних районах міста спортивні в нас напрямки. Китайська гімнастика, оздоровча зарядка, як сьогодні, скандинавська ходьба, лекції з психології. Можна вивчати мови, вивчати смартфони, тобто жити повноцінним життям і втілювати свої мрії молодості в реальність.